Молодята відсвяткували весілля онлайн 22 квітня. Ми разом з Інною планували одружитись 2 лютого. Нам подобалась дата, тому що це повністю дзеркальні числа. Так само це день ангела Інни. І рік тому ми познайомили наших батьків з цей день. Ми думали, що це буде символічно. Але виявилося, що в неділю ракси не працюють, і тому ми вже вирішили перенести на більш теплий період часу. Організацію такого весілля подружжя виграли у конкурсі однієї із івент-агентств Львова. Під час карантину наша Інина подруга скинула нам посилання в Фейсбук на акцію, що можна виграти весілля онлайн. І ми декілька днів думали, чи все ж таки варто оприлюднювати свою таку особисту і тільки нашу історію, але все ж таки вирішили, що вона не тривіальна, що вона досить цікава, і попробували свої сили, і видно, ця історія зачепила багатьох, і так вийшло, що нам потім закрутилося це онлайн весілля. Інна та Ігор діляться, що влаштувавши весілля не онлайн та розділити свято з усіма друзями, їм навряд чи би вдалося. Все ж таки, чим унікальне це дійство і це весілля, тим, що саме в один час і в одному місці можна об'єднати різних людей, яких ти хотів би побачити, а вживу би тобі не вдалося, з різних куточків світу. Одяг та аксесуари наречені підбирали також в режимі онлайн. І консультанти-стилісти нам вже безпосередньо вживу в шоурумах показували, як виглядає ігрокостюм і моя сукня, яким чином ми би могли би вибрати найкращий підходящий варіант для нашого весільного образу. І в кінцевому результаті ми писали в Директ свої параметри, свої розміри, і кур'єр нам доставляв цей одяг, і ми його вже приміряли вдома. Само Інна ще проходила майстер-класи по зачісці, по макіяжу. Так, все це в онлайн-режимі. Дівчата мені показували різні варіанти, як можна зробити хороший весільний мейк і різні укладки і зачіски. Подружжя каже, що не планують після карантину традиційно святкувати весілля. Ми хотіли щось креативне. Це весілля перевершило всі наші очікування, тому ми його і сприймали, і далі сприймаємо ще більше як повноцінне весілля, тому насправді ніяких святкувань вже після карантину не буде. Ми взагалі вважаємо, що ще раз ми не зможемо повторити і пережити цей нереально незабутній і дуже емоційний день. Ігор розповідає, що запам'яталося найбільше. Дуже глибоке враження справило, коли ми виходили на сцену, на церемонію. І ми йшли просто на промінь світла, і коли вже ми стали вдвох з Інною, включився проєктор і з'явилась громадна голограма церемонії майстера. Вона провела церемонію, і після того так само були голограми Інниних батьків і моїх батьків, які надавали нам свої поради на життя, давали свої вказівки. Ну, це дуже запам'яталось і був дуже емоційний момент. Катерина Шевчук, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.